Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вас вітає синоптична служба 9 каналу, і зараз будемо розглядати погодну мапу на четвер, 4 березня. Отже, у четвер, 4 числа у Дніпрі буде від мінус 1 до плюс 7 градусів. Тиск атмосфери повернеться до норми, вологість буде помірна, а південно-західний вітер може розігнатися до 14 метрів за секунду. Вранці мінлива хмарність, вдень сонячно, а проти ночі п'ятниці можливий дощ. У Марганці та Нікополі тепліше від 1 до 6 градусів. Вище нуля. Вранці імовірний туман, а протягом дня вологість буде помірною і навіть низькою. Атмосферний тиск нормалізується і тут. Вітер буде активним 14-16 метрів за секунду. Надвечір знову туман і може початися дощ після 8-ї вечора і до глибокої ночі. Іншими словами, південні мешканці засинатимуть під дощову колискову. Жовті води і Кривий Ріг у вас 4 березня. Сухо і тепло від нуля до 8 з плюсом. Вологість помірна, сонце яскраве. Дошкуляти може хіба що дуже південно-західний вітер. Розженеться до 14-15 метрів за секунду. Павлоград, Кам'янське і Новомосковськ, і у вас буде сухо до самого пізнього вечора. Тиск атмосфери протримається у межах норми до кінця тижня. Температура повітря від плюс 1 до плюс 8 градусів. День мінливо-хмарний, що приємно, сонце врешті починає вигравати за тяжну битву за вільне небо. У народному календарі цей день має кілька імен – Архипів день, Архип і Філімон і Філя весняний. Так його прозвали, бо весна з кожним днем входить у все більшу силу, і наші предки 4 березня неодмінно готували невеликий бенкет. Все, що можна було знайти серед припасів. Це означало, що зима добігла кінця і скоро буде новий врожай. Обов'язково пригощали жебраків і сиріт, а крихти хліба кидали пташкам. Вони ж бо не менше самих селян за хлібною нивою доглядають, бережуть її від комах і шкідників. А ще вірили, чим більше хороших справ зроблено 4 березня, тим більше буде щастя у цьому році. Робіть добро, воно вам повернеться. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!